У Львові пожежники врятували будівлю від знищення. Займання трапилося у приміщенні на вулиці здоров'я. 9. на момент прибуття вогнеборців, дах будинку був повністю охоплений полум'ям. Але пожежникам вдалося не допустити подальшого поширення займання. Через сильне задимлення їм також довелося працювати у кисневих масках. Зрештою, вдалося погасити вогонь. Для цього залучили 14 рятувальників. Внаслідок займання було знищено перекриття даху, а також пошкоджені стіни будинку. Причини пожежі з'ясовують експерти.